діди відповідно зараз відтворюють прорубь, тобто розминаються перед тим, як виконувати технічні елементи бойового ПК. Наша школа бойового ПК «Герц», тобто від назви «Герц», відповідно, є розташована в Луцьку, ми відповідно проводимо заняття з бойового ПК. От, наша школа – це, як сказати, традиційне бойове мистецтво славних пращурів-козаків, відтворене на основі традиційного рукопашного бою, як козаки раніше володіли і вміли вправно, ну, тобто, боротися з ворогами своєї держави. Наша школа в Луцьку триває два роки, відповідно, ми вже тут розвиваємося, виступаємо, відповідно. Є свої напрямки діяльності – спортивний, бойовий, фольклорно-мистецький та духовний. Ну, взагалі, в бойовий гопак приймаються діти 6-річного віку, але під, як сказати, тобто, те, що батьки дуже-дуже сильно просять, і беремо, відповідно, 4-річних і 5-річних, відповідно. Але це і беремо тих, які вправні, які можуть, і які слухняні. Ну, бойового боку, ну, не всі витримують, як це кажучи, навантаження, які їм даються, бо це фактично як фізичне навантаження, ударна кіткова техніка, тобто різні такі елементи. Ну, і дівчатка так само приймається з 6-річного віку. Женя, розкажи нам, чим ти тут займаєшся? Що це за школа? Я вмію володіти палкою, вмію володіти серпами. Вмію різні кроки, вмію різні заходи, вмію різні прыжочки, бо я дуже любив бойове мистецтво. А козаків любиш? Люблю. А за що любиш? Ну, бо вони були українськими військами, боролися за Україну. А ти себе вважаєш козаком? Вважаю. Українському козацтву! Ворогам України!